Старт підготовки до нового історичного сезону хокейного клубу «Донбас» під загрозою. Вже у вересні чемпіони України вперше в історії українського хокею розпочнуть виступ в найпрестижнішому клубному турнірі Старого світу – Лізі чемпіонів. 1 серпня вони мали вийти на лід арени «Альтаїр» і розпочати тренування. Все йшло за планом, як і попередні 7 років. Процес підготовки до заливки льоду було запущено. Але 21 липня працівникам арени надійшла команда від адміністрації міста зупинити роботи. Керівництву клубу пояснили, що 22 липня відбудеться сесія міськради, на якій планується виділити частину фінансування для запуску льодової арени. Але вона не відбулася і було прийнято рішення зупинити холодильне обладнання. Таким чином, восьмиразовий чемпіон України, переможець континентального кубку хокейний клуб «Донбас», який за 7 років перебування в Дружківці став візитівкою міста, 1 серпня не зможе розпочати підготовку до нового сезону, оскільки процес заливання льоду займає до 10 днів. Так само під загрозою підготовка до сезону команди «Молода гвардія», яка має восени стартувати в молодіжній хокейній лізі. А також проведення на Альтаїрі традиційного передсезонного турніру «Кубок Донбасу», що заплановано на середину серпня.